тема нашого проєкту – це правова оцінка подій Голодомору, геноциду на матеріалах саме Херсонщини. Ми будемо давати саме правову оцінку тих подій, які відбувалися у 1930-х роках на півдні України. Будемо звертатися в архіви, щоб надавали нам справи, і будемо їх аналізувати як з історичної точки зору, так і, звичайно, з правової точки зору. У нашій команді два доктори наук, два професори, дві завідувачки кафедрою, кандидати наук. Тому я думаю, що ми з цим справимося. Ну, а по результату роботи ми готуємо експертний висновок, да, де буде надано права та історична оцінка. І сподіваюся, що наступного разу, коли ми з вами зустрінемося, нам буде вам про що доповісти в ході нашої роботи.